Медичний центр педіатрії та сімейної медицини, що відкрили на Ковальській 3 у Луцьку, важко не помітити через стильний фасад із яскраво підсвіченою вивіскою. За вхідними дверима пацієнтів зустрічає аналог реєстратури, який більше схожий на рецепцію готелю. Медцентр компактний, а коридори, в яких немає черг, мало нагадують лікарню. Втім, тут можна отримати абсолютно всі послуги в межах програми медичних гарантій за договором з НСЗУ, а також вакцинуватися від COVID-19. І хоч працює приватна клініка менше місяця, вже понад 700 лучан довірили своє здоров'я фахівцям саме цього медзакладу європейського зразка. Після того, як заключає пацієнт з нами договір, декларацію, ми надаємо послуги безкоштовні в межах НЗСУ. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, загальний холестерин, швидкі тести на ВІЛ, трупоніни, вірусний гепатит, вагітність. Пацієнти медичного центру педіатрії та сімейної медицини також мають можливість безплатно зробити ЕКГ та за направленням сімейного лікаря ПЛР-тест на COVID-19. На місці можна зробити і усі щеплення згідно національного календаря щеплень. І що найважливіше – вакцинуватися від коронавірусу. Останнє, до слова, роблять незалежно від того, де ви прописані і з яким лікарем заключили, чи взагалі не заключили декларацію. Отримати дозу тут можна без жодних черг. У нас є наявна вакцина на Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Тому люди, яким хочуть щепитися чи першою дозою, чи другою дозою, які можуть до нас звернутися до закладу, записатися на дату, коли їм зручно, та годину, прийти до нас вакцинуватися. Нині у команді медичного центру педіатрії та сімейної медицини на Ковальській 3 четверо сімейних лікарів, два терапевти та два педіатри. Кваліфіковані, з досвідом роботи, з особливим підходом до дітей, до дорослих. Тому що велике значення для роботи, для спільної роботи, для співпраці має взаєморозуміння між пацієнтом і лікарем. Ми раді бачити у нашому центрі пацієнтів, які потребують нашої допомоги, які потребують наших консультацій. Окрім особистого прийому огляду, кваліфіковані фахівці консультують своїх пацієнтів телефоном та за допомогою телемедицини у соціальних мережах. Навіть доступ до своїх електронних карт ми стараємось надавати пацієнтам, щоб пацієнти самі бачили, що лікар заніс повністю, які обстеження повністю були здійснені. І це швидко відбувається. Так само обстеження приходять їм на електронні пошти. Тобто це вже сучасно. Крок до Європи повністю поступовий. Так стереотипно склалося, що більшість українців бояться переступати поріг приватної клініки через страх, що за все у цьому медзакладі потрібно платити. Цей стереотип, чи то так званий міф, у медичному центрі педіатрії та сімейної медицини розвінчують. В рамках чинного законодавства послуги надаються безкоштовно і є безоплатними. Тому не треба переживати, що якщо приватний, будуть брати з них гроші. Це неправда, якби гроші ніхто не буде брати. Уклавши декларацію із сімейним лікарем медичного центру педіатрії та сімейної медицини, лікар стане не просто вашим надійним товаришем, а здійснюватиме систематичний та якісний супровід від моменту вашого запису на перший прийом. Медцентр відкритий для відвідувачів по Ковальській 3 5 днів на тиждень з 8 до 20:00. У суботу ж з 9 до 13:00.